Зранку з Полтавського автовокзалу через негоду скасували рейси автобусів у 5 напрямках. Іще частину перенесли. Полтавка Віра Мішина мала виїжджати до Києва. Мені смс-ка прийшла на телефон. Перенесли. На 11 годин на Київ. Ми брали білет онлайн. Мене діти там зустрічають, я попередила. Я брала дорогу до, ну, білет на Гадяч. Ну, я не знаю, чи там дороги почищені, ну, автобус буде. Мій рейс не змінився. Загалом же на Полтавщині скасували близько 20 автобусних рейсів із автовокзалів, каже Сергій Будко. Автобуси не поїхали в сторону Глобино, Кобиляк, південний напрямок. Там дороги дуже в поганому стані. Київ-Харків вичищена дуже добре. В сторону Лохвиці, Гадяча, в принципі, нормальна проїзна дорога. То в сторону Глобина, те, що нам водії зателефонували, сказали, що вони просто не можуть проїхати. Нормальна дорога, прочищена, доїхав без проблем. Зараз перед святами не набагато збільшилось. Пори асфальта вже сам сніг укатався. Слизько, дуже не поїдеш. Треба ж розуміти, треба аналізувати дорогу, виходить на остановки, дивитися, яке покриття. Нормально, можна їхати. Посипають регулярно. У Полтаві на дорогах вночі працювало 42 автомобіля. Щодо розчистки доріг отримали майже півсотні звернень, каже начальник міського відділу оперативного реагування Роман Широких. Це комунальна техніка і техніка підрядників стала в заторах, як і все місто стало, так? І в зв'язку з цим не могла прочищати дороги в повній мірі, як це взагалі всім би хотілося нам. Першочергово ми працюємо над спусками, підйомами. Це Шаламалеєхами, це Лугаває, це Небесної Сотні вулиці, це шляхопроводи, Решетілівський, маршал Бірзовий, це і лікарні, ургентні лікарні, так, і швидка. Ніде не розчищено, ніде абсолютно. Ні дороги, ні асфальту, нічого. Я їду із там Сіной, де стадіон, там невозможно, там Сіна, там з ринка центрального я вже була, там нічого ніде не розчищено. Пожарка трошки розчистила, і масложиркомбінат розчистив, а отут, де садик, де дорога до м'ясокомбінату, садик, він постійно там не розчищається. Там треба, щоб трактор проїхав рести. Біля церкви там трошки свої церкви розчистила. Дороги державного значення на Полтавщині проїзні. Їх розчищали 80 машин та майже 200 комунальників. Найбільше на трасі Київ-Харків, розповіла речниця служби автодоріг області Юлія Ткаченко. Загалом за минулу добу було відбуксировано 14 автомобілів вантажних, також 2 автомобілі екстреної медичної допомоги і 1 автомобіль легковий. Наші підрозділи сьогодні залучалися у Полтавському, Зіньківському, Оржицькому, а також у Решетилівській міській громаді. На ранок 29 числа висота снігового покриву збільшилася до 10-15 сантиметрів. Це досить суттєво, однак це є в межах небезпечного метеорологічного явища. Завтра у нас погода буде досить таки лагідною, суттєвих опадів ми не очікуємо. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.